Сьогодні були досліджені 10 нових проб в обласній лабораторії, і ми повідомляємо, що знайдені три нові випадки на коронавірус. Це означає, що наразі в Дніпропетровщині маємо 6 підтверджених випадків захворювання на коронавірус. Ці люди повернулися також із-за кордону. Двоє дніпрян і одна мешканка Нікополю. Країни, з яких повернулися наші мешканці, це Іспанія, Франція і Арабські Емірати. Маємо добрі новини про подружжя, яке повернулося із Франції. Чоловік вже одужав і маємо повторні тести, які дали негативний результат. Це значить, що чоловік повертається до здорового життя. Ну, а жінка ще, на жаль, не одужала, тому ми за нею далі спостерігаємо і лікуємо, щоб також маємо надію, наступного тижня вона повернулася додому вже здорова.